Розуміння навіть самого простого про те, що християнин може бути військовим, це для багатьох дуже сильно складно. Не знаю чому, але я собі ще колись, тому що я сам по собі це є професійний військовий. В цій вже службі скоро буде 28 років. В березні місяці з одним з наших братів з церкви мали одну роботу, і він мені задав запитання: ти вже в курсі, каже, про те, що Зеленський підписав указ про загальну мобілізацію від 18 до 60 років. А давай ми щось, каже, придумаємо також, щоб це все обійти. Я відразу кажу: добре, в мене запитання, ти віруючий взагалі? Ну так. Тоді давай, кажу, подивимося це не з людської сторони, а з Божої сторони. Як Бог буде дивитися на те, що я, який вмію володіти зброєю, знає певну тактику, ведення бою і так далі, здатний ще й когось навчити. Дає Бог мудрості приймати правильні рішення, і я, кажу, не піду. А замість мене піде хтось, каже, хто не вміє цього робити. І загине. Як ти думаєш, Бог подивиться на мене з нормальної сторони після такої ситуації? Були різноманітні запитання з церкви. Одна мамочка, там, в неї син воює, каже, як я йому можу допомогти, бо я йому сказала, що він вбивця. Кажу, це неправильний підхід, тому що він не є вбивцею, він є захисником. Вбивця той, хто прийшов сюди на чужу землю. Ми є захисниками, ми просто знищуємо ворогів. 14-15 рік був для мене більш важчим, хоча були менш інтенсивні бої. У результаті чого? Того, що усвідомлення людей молитися про нас було дуже слабеньке. Я знав, що одиниці моляться за мене. А цей рік, я не знаю, як це передати. От я приїхав туди, ми тільки прибули, ми тільки згрузили свої речі, і тут відбувається приліт. 12 мін. Я пішов помолився звичайними словами спочатку, а закінчив «Отче наш». То вже потім хлопці признавалися, кажуть, що під час обстрілів вони на позиціях неодноразово молилися. Один сказав, каже, мене дружина танком в церкву не могла затягнути. А тут я «Отче наш», каже, десятки разів промовляв під час обстрілів. Навіть самі елементарні запитання, які були у 2014 році на блокпості у нас, каже, так і так, а ви звідки? Машинка там під'їхала у нас на перевірку якраз. Каже, ми зі Львова. Подождіть минуточку. Відкривається багажник, нам витягає 2-літрову банку у власному соці закручених персиків. А можна ще один вопрос? Будь ласка, це правда, що ви во Львові дітей їдите і кров п'єте? І нас ось 6 чоловік стоїть, ми просто починаємо зі сміху падати. Ну як? Він каже, гляньте, будь ласка, на нас і скажіть, каже, ми подібні на тих, які чимось подібним займаються. Да ні, взагалі-то, і поїхали. І коли до нас вже підійшов історик, у нас був в підрозділі вчитель історії, він сказав, каже, а тепер, каже, задумайтеся, це дожити до віку 39-50 років і вірити в подібні казочки. Якщо візьмемо для прикладу, біблійний такий приклад – це Гедеона. Зібрав він велику армію, так? Бог сказав, забагато. І кожен раз йому все зменшує і зменшує. Зменшує до того, що 300 чоловік іде проти великої озброєної армії і перемагають. І оце 10 чоловік здатні протистояти великій кількості. Але якщо ми довіряємо Богові, якщо ми розуміємо, що саме Бог веде в цій ситуації, тоді ми отримаємо перемогу. І коли от зараз навіть хлопці там знаходяться, зараз знайомі під Бахмутом, різниця в протистоянні – це 1 до 10. Зараз на даному. 1 український військовий проти 10 російських. І вони нам не можуть нічого зробити. Це дивно, але це факт. Тобто складається враження про те, що це не так ми воюємо, як Бог воює. І Він нам в цьому допомагає. Таке відчуття було, що над нашим будиночком, над нашою позицією, так якби купол знаходився з молотом. І оці міни не долітають метрів 10 до нас, спеціально ходив, рахував, і перелітають нас 15, 20 і більше метрів. Нас не зачіпає. Осколки так попадали, але нас ні одного не зачепило. Коли ми вже попали якраз це Краматорськ, Слов'янськ, Тетянівка, я кажу, до нас ніхто не доїде. Я дзвонив до багатьох уже волонтерів, вони сказали, ми туди не заїдемо. Там бойові дії,
там обстрілюють так, що там можна і не виїхати. Я кажу: Юрчик, ти не зможеш. Я зможу. І Юрчик доїхав. Дзвонить, каже: так і так, і в мене начальника: давай збирайся, твої хлопці приїхали. Ми навіть не зуміли те, що він привіз, в одну машину все погрузити. Я більшу частину змушений був залишитися там, якраз у Слов'янську, у нашого основного підрозділу. Я розумію прекрасно, що не кожному дано брати зброю в руки. Не кожному. Це навіть я ніколи не хотів і не буду закликати, щоб всі християни бралися до зброї. Ні в якому разі. Шукати Божу волю відносно самого себе. Шукати і виконувати цю волю. От тоді буде результат. Якщо ми цього не будемо робити, це нас віруючими тоді назвати неможливо. 14-15 рік показує, що спочатку, коли молилися ще за хлопців, а коли перестали молитися, вже досить складно виходить. Дуже потрібна молитовна підтримка, дуже потрібно для хлопців те, що їх там не забувають, навіть звичайнісінькі малюнки, навіть будь-яке повідомлення, тобто підбадьорення для хлопців потрібно. Те, щоб вони знали, що про них моляться, за них не забувають. І це є досить серйозним підбадьоренням для того, щоб подолати це.